усіх глядачів телеканалу «Центральний». Дякую, що ви проводите свій час разом з нами. І пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на наступний день – 20 серпня. Овни, інтуїція є вашим союзником. Найчастіше слухайте її, і тоді фортуна буде вашою супутницею на все життя. Тільці, день не обіцяє особливих проблем. Головне, не створюйте їх самі собі. Нових справ краще не починати. У близнюків сприятливий день, який дозволить подолати будь-які перешкоди на шляху до успіху. Ви легко зможете досягти бажаного. Раки, серед стежок, які постелили перед вами зірки, є різні. Щоб обрати кращу, поспілкуйтесь з магією свого каменя-талісмана. Леви, спробуйте сьогодні не впрягатись в нові зобов'язання. До них можна приступити тоді, коли місяць перейде в іншу фазу. Діви, витрати душевних сил будуть неадекватними масштабам справ, які вам постараються нав'язати. Робіть свідомий вибір. Терези, у вас є можливість об'єднати бажане з реальним, розслабитись і деякий час рухатись за інерцією. У скорпіонів день сповнений подій. Не витрачайте час на дрібниці, залишайтесь розважливими, щирими і щедрими. Стрільці, займіться заміною речей. Поміняйте старий телефон на смартфон, щоденну рутину на відвідування театру чи кіно. Козероги, уявіть собі тихий плес річки і затишну лісову галявину. Нехай вони все частіше відволікають вас від щоденних справ і турбот. Водолії, сьогодні вас більше буде залучати не вирішення нових завдань, а бажання поліпшити існуючий стан справ. Риби, перед вами проблема вибору – чекати, поки плід дозріє, впаде до ніг, або спробувати зірвати його з високої гілки. А прощаючись, я хочу побажати вам неймовірно приємного дня. Нехай він наповнить життя тільки позитивними подіями. А ми побачимось вже завтра на телеканалі «Центральний».